обіцяли перед виборами подолання епохи бідності. Я вважаю, що це те, на чому має зосередитися влада. На жаль, із тих рішень, які вони сьогодні приймають, я бачу, що подолання епохи бідності відкладається в дуже довгий ящик на невизначену перспективу. Тому що програма уряду написана красиво для дилетантів. А ми бачимо реалії. 130 гривень підвищення пенсії в наступному році, упродовж року, для мільйонів українських пенсіонерів. Менше, ніж 500 гривень підвищення зарплати. Подивіться, які зараз афери відбуваються з курсом гривні до долара, коли хтось заробляє на рівному місці мільярди за рахунок того, що поразительно, люди... да? За один день на 1,5 гривні ми побачили зміщення. 24 за долар позавчора, і вчора 25,5, от так, сиюминутно. Це що, Олег Валерійович, чому? Чим це об'яснює? Насправді нічого поразительного. Це показує, що в Україні сьогодні фактично влада дає можливість грабити людей. Чим пояснюється так зване зміцнення гривні, коли вона падає до 23-4, а потім стає 28? Та дуже просто. Подивіться, що робить Мінфін. Продають облігації внутрішньої державної позики. Валютні і гривневі облігації. Заходи знижують штучно, занижують курс гривні, щоб у людей, які в паніці несуть і долари скидають, забрати долари. Потім за рахунок того, що проценти на облігаціях заробляють і податки не платять із цього заробітку, повторно ще заробляють на грі на курсі. За тиждень 200 мільйонів доларів на рівному місці заробили. Скільки людям треба пахати, щоб заробити 2000 доларів? І ще й податки з них повинні заплатити мінімум 20%. 1,5% військового збору і 18,5% податку на доходи фізичних осіб. Облігації, які продає Мінфін не резидентам, це іноземним цим власникам, які купують ці облігації, вони не платять взагалі податків. Тобто українець повинен, щоб заробити, заплатити податок. Ми, Мінфін наш, продає ОВГЗ, і власники ОВГЗ податків не платять. Чим закінчується ця політика? Подивіться проєкт бюджету на наступний рік. Кожна третя гривня на погашення зовнішніх запозичень. Це слова прем'єр-міністра. Да. Крім того, це цифри бюджету. Крім того, скажіть мені, будь ласка, де стимули для будь-яких інвесторів створювати робочі місця, купувати нове обладнання, давати людям роботу, створювати нову продукцію? Для чого все це робити? Коли можна вийти на аукціон, купити фінансові папери, через півроку заробити 18% річних. Де в якому бізнесі ти заробиш такі гроші? І ще й податки ти не платиш із цього заробітку. Тобто фактично політика нинішньої влади – це фінансові спекуляції. Але ціна цих фінансових спекуляцій – ми всі свої податки будемо платити за їхню гру на облігаціях, на тому, що одні збагачуються, а всі українці будуть платити за їхнє збагачення. І, на жаль, ця політика не міняється. Ну, есть такие опасения сегодня. Они возникли... Я сподіваюся, шановні глядачі, що ви аплодуєте не тому, що я роз'яснив, а не тому, що вони на цьому заробляють. Тобто я хочу, щоб ви знали, що ці всі панічні настрої, які робляться з курсом гривні до долара, з однією метою, щоб заробити гроші за рахунок людей, які витягують останні долари, останні гривні, панічно біжать, то здають, то потім продають останні ці гроші. Бо коли нам, подивіться, чому в Америці курс долара не падає? Чому в інших країнах не падає? В Україні раптом падає ні з того, ні з цього. У нас за останні 5 років в 3 рази обесцінилась національна валюта. Тобто курс на 300% з 8 до 25. Курс долара, 28-30. Курс гривні до долара формується за рахунок торгівельного балансу. Інших причин немає. Якщо позитивне сальдо торгівельного балансу, тобто ми продаємо більше продукції, ніж завозимо імпорту, да, тоді гривня стабільна. Подивіться на сальдо торгівельного балансу, воно від'ємне. Ми в Україну більше завозимо імпорта, а значить вимиваємо валюти з України, ніж продаємо продукції за кордон і завозимо валюту. Крім того, якщо падає курс долара до гривні, чому ціни не падають? Чому ціни ростуть? Це чисті фінансові спекуляції, за яку відповідальність несе влада, але вона нічого не робить, щоб захистити українців від пограбунку фінансових спекулянтів. Сьогодні... Це навпаки їхня свідома політика. Ледь не найбільше питань до українського уряду, а про от опасення, о которых я сказав, вони возникли у політиків, у часті політиків і експертів, після того, як місія МВФ, приїхавши в Україну, покинула територію страны без каких-либо договоренностей, хотя в кабинете министров говорили о серьезной необходимости и о желании заключить новую программу сотрудничества Украины
с Международным валютным фондом. Что вам известно об этом? Почему уехали и в чем причина осложнений в этом переговорном процессе, по-вашему? Три ключові причини. Перша – це питання цін на газ. І з 1 січня нинішнього року скасовується державне регулювання цін на газ. Ціна на газ, вона завжди в зимовий сезон росте вище. В Європі найнижча за останні 3 роки ціна на газ, але, на жаль, нам тільки розказують, що в Україні ціни європейські, тільки в Європі ціни на газ падають, а в Україні ростуть. І коли буде скасовано державне регулювання, це означає, що ці ціни будуть іще вищі. І це вимога Міжнародного валютного фонду. Нинішня влада, вони ж обіцяли безплатним пенсіонерам тарифи на комуналку, щоб не більше 15% доходу сім'ї йшло на комуналку. Це є в програмі правительства в тому числі, да, 15%. Так, це є в програмі уряду, тільки в проєкті бюджету, який подав уряд, там інша ситуація. Ми бачимо на 10 мільярдів гривень зменшення обсягу субсидій. І коли прем'єра питають, чому менше на субсидії, вони кажуть, тому що в Україні більше стало багатших людей. У мене питання, де вони, ті багатші люди, більше взялися? Більше нових робочих місць стало, більші зарплати стали, людям підняли втричі пенсії. Звідки ті багатші люди взялись? А я вам скажу, звідки вони кажуть, чому вони зменшують обсяг субсидій. Тому що міняють порядок нарахування субсидій. Якщо в тебе дитина в Польщі працює чи в Києві, а прописана у Вінниці чи в Вапнярці, все, в тебе права на субсидію немає. Було раніше 45 кубів на газу на субсидію, сьогодні 40, далі буде 30. І оце вимога Міжнародного валютного фонду, щоб були ці ринкові ціни на газ.